Вітаю всіх у темі. Війна на Сході внесла свої корективи у життя всієї країни і її складових. Сьогодні поговоримо про переорієнтацію ринків збуту. Наші експерти сьогодні, знайомтесь, це виконувач обов'язків Департаменту промисловості та інфраструктури Хмельницької облдержадміністрації Олена Дмитрієнко, генеральний директор ПАТ «Славутський комбінат «Будфарфор» Владислав Петровський та заступник директора державного підприємства «Новатор» Микола Татарчук. Вітаю вас. От щойно перед ефіром ми поспілкувалися із пересічними громадянами для того, щоб зрозуміти, як насправді люди думають, розірвали підприємства області зв'язки з Росією, чи все ж таки бережуть і продовжують їх? Подивімося. Звісно, продовжую, а чого ж не продовжую? Не всі, але є такі, які зв'язки такі старі і все остальне, основні позиції. А хто розуміє, то, звісно, люди, які розуміють, звичайно, ні. Та як ви, от, я зайшов в магазин, бачу, що в содах Росія, да, я її не купляю. Прикладів не знаю, але мені так кажеться, що продовжують. Мені важко сказати. Я в банківській системі пропрацювала, знаю про банки, а про підприємства важко сказати. Я не чула інформації, вибачте. Продовжують, напевно. Я думаю, наверное, все-таки приостановили, потому что я в общем-то, так думаю, знаете, потому что все-таки у всего населения, у всех людей, да, есть такое мнение, что если это агрессор, то с ними, наверное, нужно заканчивать это все дело. Так, знаю людей, которые продолжают співпрацювати. Не знаю, я не цікавлюсь цим, вибачте. Думаю, что продолжают, вы знаете. А чего вы так думаете? Бо так мне здається, а там же не знаю. Это такая моя думка. От більшість вважають, що підприємства таки продовжують співпрацю. Пані Олено, чи мають вони рацію, чи так це насправді? По-перше, я вітаю всіх, хто зараз нас бачить, чує. Питання дуже цікаве і, в принципі, я згодна з тими, хто відповів на це питання. Вони мають рацію. Дійсно, деякі підприємства продовжують працювати з партнерами в Росії, але все ж таки ми можемо зараз зробити висновки, аналіз. В плані 3 роки майже пройшло. То з того часу, як виявилося, що ми, колишні партнери, десятиріччями підтримуючи зв'язки, вдруг опинилися водночасі по різні сторони барикади. Але за три роки, хочу, щоб нас зрозуміли, з 80 експортерів, які у нас в області працювали з Росією, залишилося 20. Обсяги впали, по експорту впали в 13 разів, по імпорту впали в 11 разів. І ті, хто продовжують працювати, це знов-таки умови по зобов'язаннях, договірні умови. І всім, і хто працює, зменшуючи обсяги, хто вже не працює, їм дуже важко, це дуже короткий період, щоб була можливість переорієнтуватися на інші ринки і переорієнтуватися, наприклад, на хоча б на внутрішній ринок. І в будь-якому разі, я впевнена, ті, хто навіть не попав на інтерв'ю, але може хтось і проти агресивно настроєний, налаштований на тих, хто працює, хотіли би, щоб вони з розумінням віднеслися до цього і розуміли, що розірвати бізнес-зв'язки дуже важко, тому що за цим стоять люди, які працюють на наших підприємствах, за них стоять сім'ї. І на позитив того, як наше підприємство переорієнтується на інші ринки збуту, хочу сказати, що, наприклад, у нас хоч і залишається значна питома вага в експорті товарів на Росію, залишається в нас 13%, але на 6% в нас зросли взаємовідносини по експорту з Німеччиною, на 6% з Польщею. Ми вже почали працювати з такими країнами, як Лівія, Алжир, Греція, з якими останні 3 роки ми не працювали, тобто наш регіон. Але 3 роки для бізнесу дуже мало. І от поступова переорієнтація, це треба, щоб вона відбулася, і головне, і дуже важливо, із підтримки такої моральної, з розумінням наших громадян, які проживають, працюють у нас в області.
і зрозуміти, що працювати на ринки європейські, нові ринки, нам теж дуже важко, тому що такі цивілізовані нові ринки, вони вже склалися традиційно, і нам там конкурувати дуже важко, і це буде відбуватися поступово. І в них зовсім інші вимоги до якості? Інші вимоги, може вони не стільки інші, скільки вони десь частково відрізняються, ці умови. Але це є і проблема наших підприємств. З іншого боку, це і допомога їм для того, щоб продовжити прогресивні дії і рекапіталізації своїх доходів. І намагатися бути більш сприятливими по якості продукції з споживачами інших країн. І з іншого, і ще додатково це дає можливість нам показати, що ми здатні працювати в складних умовах, ми хочемо працювати в складних умовах. І це теж є як такий дзвіночок для потенційних інвесторів, які можуть розглядати Україну все ж таки теж дуже цікавим як партнерам і в частині і інвестицій, і в частині співпраці. Тому і в межах своїх повноважень облдержадміністрація максимально намагається допомогти. Ми і співпрацюємо з відповідними посольствами. Через Міністерство економічного розвитку ми надаємо інформацію по проблемних питаннях наших експортерів в їх роботі в тих чи інших країнах. Тобто, якщо це можливо, на міжурядовому рівні врегульовувати окремі питання. Я так думаю, що навіть більше про проблематику переходу вже від російських ринків на інші ринки або якісь складнощі роботи на російських ринках, які зараз існують, скоріше колеги наші практики, які відчули це безпосередньо, скоріше розкажуть, а ми вже по ходу вже будемо орієнтуватися, обов'язково поговоримо, якщо дозволите. Обов'язково поговоримо з колегами. Єдине ще питання, закон України про санкції проти країн-агресорів, він зобов'язує зводити до нуля співпрацю, чи там більше носить рекомендаційний характер? Він направлений, спрямований до суб'єктів країн-агресорів. Ми кажемо про експорт. Так. Розробники закону, вони розуміли те, що нашим суб'єктам, нашим платникам податків, роботодавцям необхідно виконувати зобов'язання відповідне. Тобто тут більше обмежень для суб'єктів країн-агресорів. А от як вважаєте, це вже питання до всіх, чому люди, оті, яких ми тільки що чули, чому вони не вірять, що все ж таки підприємства розривають співпрацю з Росією? Я сказав, що кожен із них висловлює свою думку. Я думаю, що їхня думка вірна, але мені сподобалося, як Олена Миколаївна пояснила все. На сьогоднішній день замінити повністю ринок, дістати ринок ми не можемо. Є така продукція, яка взагалі випускається тільки в Росії, більш ніде. І вона є частиною промислової продукції. І для того, щоб її закінчити випуск, її потрібно отримати з них. Я вважаю так, що якщо не заборонено законом, значить потрібно, можна купляти. Я, звичайно, би товари народного житку взагалі ніяк не купляв, я їх теж не стараюсь не купляти російські. От, але якщо мені дозволяється якийсь товар вивозити в Росію, я б його вивозив через те, що то є ринок, то є робочі наші місця, то є бюджет, то є доповнення нашого бюджету. От така моя думка. Пане Владиславе, прошу. Я думаю, что ситуация более сложная. Это не только закон, но просто общая экономическая ситуация и в Украине, и в той же России. Но, наверное, политическая ситуация влияет на торговые отношения двух сторон. Но, кроме того, есть тоже экономичные какие-то условия, которые имеют сильное влияние в России тоже в данный момент. Россия тоже не процветает. Что касается импорта из России, как сами знаете, он практически уже не существует, кроме газа.
экспорт на примере нашего предприятия, он, можно так сказать, сам впал из-за разных обмежень, которые ввела Россия в торговле. Именно самым таким последним ударом было введение пошлины 12,5%, которая ударила особо в продукты с Украины, которые находятся в экономии, в basic сегменте, так как и наше производство, которое мы завозили в Россию. И из-за этого всего наш оборот с Россией уменьшился практически в разы, я это могу выразить в штуках, потому что для нас штуки важны, около 1 200 000 штук вывозили в Россию ежегодно. Если в этом году достигнем 50 000, это будет успех. Пане Владиславе, ми були днями на вашому підприємстві, на Будфарфорі, і пропоную зазирнути і нашим глядачам на виробництво. Прошу. Одне з найстаріших і найбільших підприємств у Європі з виробництва санітарної кераміки знаходиться у Славуті. Понад столітній досвід у Будфарфорі вдало поєднали з високими технологіями. Цей цех найновіший. Його потужність – 1 200 000 виробів на рік. Тут виготовляють понад 100 різновидів санітарної кераміки. Народжується вона із цих велетенських мішків. Із них сировину відправляють на лінійку приготування шлікеру. Зараз ці матеріали проходять розмилювання в кульових млинах і розмішуються в мішалках для приготування маси. Потім ці матеріали перевіряються в лабораторії на відповідність, доводяться до фізичних параметрів, проводиться хімічний контроль, вогневі проби, перекачуються вістійники, подаються на ловарну дільницю, з якою працює сам ловарник, який формує вже готовий виріб. На комбінаті із повним циклом виробництва запроваджено найпрогресивнішу у світі технологію литья сантехніки в полімерні форми під високим тиском. На цій дільниці доводять до потрібної кондиції глазур. В сирі є метал, а щоб його прибрати, ми його обогащаємо через електромагніти і магніти, пожалуйста. Електромагніт і простий магніт. Після так званого в'ялення і звільнення із форм напівфабрикати переходять на наступний етап – глазурування і бракування виробів. Зараз буду заливати чашу, щоб глазурі обливати. Дана дільниця, вона займається вже переробкою продукції, яка пройшла вже відлив, і на даний час готується для завантаження в піч. Тунельна піч – один із найдорожчих процесів у виробництві. Сантехніка випалюється при температурі 1200 градусів газом, тож його споживання надто велике. Зараз виробництво працює на 25%, бо піч на реконструкції. Реконструкцію проводить німецька компанія «Керамічна Офенбау». Дана реконструкція дозволить зекономити до 20% газу. Відповідно, це буде впливати на собівартість продукції, ми станемо більш конкурентно спроможними. Також повинна покращитися якість нашої продукції, яку ми в сьогоднішній день відправляємо не тільки по Україні, бувші країни СНД, але і відправляємо в Європу. На сьогоднішній день у нас Європа займає до 30%, включаючи, крім Європи, входить Ізраїль. Зараз на стадії підписання договір з Йорданією. Так що ми розвиваємося, і це є підтвердження поставки в Європу, це є підтвердженням якості нашої продукції на світовому ринку. Ще 3 роки тому головним експортером Будфарфору була Росія. Вона брала 65% продукції. На сьогодні купує всього до 3%. Підприємство досить швидко переорієнтувалося на більш вибагливу до якості Європу. Саме туди чекає відправки ця партія унітазів. Пане Владиславе, коли ви розпочали процес переорієнтації на Європу? І наскільки складним чи, можливо, не складним він був? Этот процесс начался практически с момента, когда мы открыли новый цех. Новый цех – это был 2011 год, и постепенно начинали торговать с Европой. Скажем так, нам было легче, потому что всегда Будфарфор находился
международной корпорации, которая имеет свои представительства в разных странах, они нам очень сильно помогали. Так что на сегодня мы достигли, так как сказал директор по логистике, уже 30 и больше процентов. Намерение есть продавать еще больше, достигнуть даже до 40, может быть, и больше процентов производства. Что касается будущих рынков, все координируем через нашего собственника, которым есть швейцарская фирма Heberit. Они находят клиентов и через них ведем экспорт на Запад. Ну, європейський ринок значно вибагливіший. От що ви робили і робите для покращення якості? Абсолютно на першому місці є качество. Без достатнього качества, яке відповідає всім нормам, нету можливості прибильно продавати в країни Євросоюзу. Работаємо над качеством, над контролем качества, над системами производства, которые базируют на таких системах, как Kaizen, 5S и других распространенных в производстве методиках усовершенствования процессов. До этого надо еще сказать, что наша керамика должна иметь и выполнять требования всех возможных сертификатов стран, в которые идет экспорт. И так их выполняем. Кроме того, наш завод работает по нормам ISO, ISO 9001, который по производству, по нормам ISO, которые отвечают за охрану труда, и по нормам ISO, которые отвечают за экологию. Все эти требования выполняем, проходили аудит ежегодно, только что закончился позитивно. Я почула у вас на заводі, що у вас немає сортів. Там перший, другий є тільки найкращий, все решта невдала продукція утилізується. Ну, так ділається. От сортів ми відійшли вже в 2007, коли приобрели, війшли в joint ventures з українськими партнерами. Зразу ізбавилися від не сорта, від второго сорта, залишився тільки перший сорт. Так, як во всім на всех нормальных рынках так есть или сорт, или негодная продукция. Глядачам нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон нашої студії 61 90 60. І якщо вас цікавить тема, будь ласка, телефонуйте. Микола Степановичу, ми навмисно взяли фрагмент фільму про новатор ще кількарічної давнини для того, щоб було з чим порівняти. Давайте подивимось. Досі в Україні новатор майже не мав збуту власних газових лічильників. Не тому, що вони чимось поступалися аналогічним приладам, а через те, що один із вітчизняних олігархів фактично монополізував цей ринок. Із приходом нової влади, сподіваються заводчани, монополіста вдасться посунути, і їхні вироби нарешті посядуть гідне місце на вітчизняному ринку. Бо ж не дарма їх охоче купують за кордоном, а заповзятливі китайці взагалі давно освоїли випуск підробок під маркою новатора. Мабуть, це найкраща реклама хмельницького виробу. Водночас, уже сьогодні в Україні йдуть на ура тутешні лічильники води. Ми приборний завод. Ми все життя, 49 років, робили апаратуру для авіації. Ми на своєму лічильнику води ми примінили стандарти, вимоги до авіаційного обладнання. І це одне питання. Друге питання, що ми закупили все гібридне обладнання. Нам вдалося з України витіснити всіх виробників з других держав. Тут лічильники були польські, французькі, наші лічильники – по якості не нижче, навіть краще, ніж польське, ніж французьке. Завдяки новітньому обладнанню, а головне – високому професіоналізму тутешніх фахівців, продукція новатору сьогодні нічим не поступається закордонним аналогам, а за деякими параметрами і випереджає їх. Отож, вихід хмельницьких виробів на європейський ринок – лише питання часу. Це розширить наші ринки збуту. Ми приходимо на всі стандарти стосовно Європейського Союзу, і це повна сертифікація виробів. Вироби мають сертифіковані бути по всім направленням, як медична техніка і прилади обліку. Те, що ми даємо їм якість гарну та ціну.
Сьогодні Європа потребує в якісних приладах та, саме головне, їхня нормальна ціна, що дозволить нам реально в'їхати в цю нішу Європейського Союзу. Пане Миколо, там на початку згадувалося про монополіста, який заважав вам виготовляти лічильники газу. Чи з приходом нової влади вдалося цього монополіста усунути? Ні, нічого не змінилося. Нічого не змінилося, але ми, дякуючи тому, що наша продукція дуже якісна, директор заводу вірно сказав, що ми практично по лічильнику води витіснили всіх поставщиків, які були там, і Польща, і Англія, і всі, бо дуже багато було поставщиків лічильника води. І ми на сьогоднішній день спрацювали так, що і був Луцький завод, який випускав, а ми на сьогоднішній день випускаємо саму велику кількість, і наш лічильник користується саме більшим попитом. І мені дуже приємно, що от Владислав сказав, каже, що там перший, другий сорт не буває. Продукція повинна відповідати технічним умовам, і тільки тоді вона буде працювати і буде як продукцією. По лічильникам води ми, звичайно, на сьогоднішній, по лічильникам газу ми на сьогоднішній день по Україні реалізації практично не існує. От буде, очевидно, далі тема. Все-таки потрібно було замістити продукцію, яку ми робили на Росію, чим-то замістити. Я вам скажу, що у нас була така ситуація в 2014 році, коли ми взагалі, коли підприємство працює на Росії, 80% об'ємів на Росію. І, звичайно, це продукція спеціального призначення. Звичайно, ця продукція зразу вже забороняється поставка в Росію. Це однозначно. Навіть був наступив такий момент, що на наших складах залишилася продукція на 28 мільйонів гривень, і її ми, звичайно, не поставили, вона залишалася. Правда, ми потім знайшли споживачів на Україні, які займалися, вони почали вже займатися такою технікою, і надіюсь, що вони її доведуть до кінця. А ваше ж підприємство в «Укроборонпром» входить? Звичайно. Так? І це ви на цьому ринку знайшли от збут в тої продукції, що була? Ні, я скажу так, що взагалі успіх нашого підприємства, я вважаю, був закладений ще в 93-му році. 91-й рік – це незалежність. Військові підприємства нікому не були потрібні. 90% наш завод випускав військові продукції. Одночасно наш завод і люди, якому на ньому працювали, працювало 5 тисяч, було 5 тисяч робочих місць, нікому не потрібні. І залишилися тільки адміністрація і люди, які не мають ні роботи, ні зарплати. Це на той час і часті забастовки на підприємстві. Нам повезло в тім, що в 93-му році поставили директором заводу людину, яка працювала на заводі, знала його можливості і був сильним фахівцем. При всьому при те, ця людина, звичайно, вимоглива до себе, до всіх. Вона максималіст по природі. Він бореться за все. І от починаючи з 93-го року, ми не зупинились на спеціальній техніці. Можна було зупинитися на спеціальній техніці. Люди розійшлись, усе. Ми цього не допустили. Директор цього не допустив. Ми набирали різну продукцію. Ви якби уявили, що ми починали робити. І фонарики, і вітряки. Ну все, що тільки можна було, пробували все. Але нічого ми не були не конкурентоспроможними. Але ми серйозно взялися за радіотехніку, за медтехніку, за лічильники води, за лічильники газу. І ми, не дивлячись на те, що пішла реалізація спеціальної техніки за границю, ми не полишали займатися товарами народного споживання. І це оце врятувало наш завод. Я хочу сказати, що я не можу сказати, що ми там блискуче на сьогоднішній день працюємо, чи те саме. Ми в цьому році втратили багато робочих місць, але ми на сьогоднішній день, як підприємство, працюємо впевнено через те, що в нас є замовлення, в нас є тверді замовлення, які дадуть нам можливість ще працювати, наприклад, більше року отримати тверде фінансування. Нам потрібно тільки працювати. Я, директор заводу, створив такий колектив, коли прийшов на завод. Він нікого не поміняв. Він залишив всіх професіоналів. Він знає можливості кожної людини. І через те, дякуючи тому, що в нас в кожній ланці знаходиться спеціаліст, той фахівець. Фахівець не може стати
швидко, його потрібно вихвати. І всі керівні посади на заводі займають фахівці, які вийшли з цього заводу. І це от, оцей професіонал на заводі, він дає можливість заводу стояти на міцно на ногах на сьогоднішній день. От я, у нас був закінчився контракт по газовим лічильникам на Туркменію. Надзвичайно вигідний контракт, надзвичайно хороша зарплата була в людей. І миттєво він закінчується, ну, як всі контракти, звичайно. І нам знову директор знаходить контракт. Я кажу, Бог поміг. А він каже, Бог допомагає тому, хто працює. Я скажу, що дійсно так. У нас на кожну мить, от, на весь цей період, на протязі тих 25 років незалежної України, за рахунок того, що в нас дуже різноманітна продукція на заводі, в якийсь час виручала кожна продукція. Якийсь був момент, виручали лічильники газу. Колись був момент, коли ми навіть заробітну плату тими лічильниками видавали. На якийсь момент виручили лічильники води. На якийсь момент виручила нас залізнодорожна радіостанція на залізнодорожний транспорт. От. Ну, завжди, хочемо чи не хочемо, всі прибутки і все нове устаткування, переозброєння підприємства нашого ми отримали тільки дякуючи спеціальній продукції. Через те, що ми знайшли іноземних партнерів, які купляють цю продукцію, вони переконалися в тому, що ми надійні партнери. Ви повірте, що перший контракт, який ми підписали з іноземними фірмами, був підписаний директором заводу в аеропорту. Вже перед вилітом делегації, і він її підписав. Але вони, перед тим, як підписати контракт, приїжджали на завод, перевірили устаткування, залишки, технології, креслення. І вони переконалися в тому, що ми випускаємо продукцію, яку може випускати тільки 5 країн світу, в тому числі тільки наш завод. І ця спеціальна продукція дала, звичайно, і дає завжди нам можливість заробляти кошти. І ми по цій спеціальній продукції теж не сиділи, не чекали на місці, а все-таки фахівці її так оновлювали, вона стала більш сучасною. І на сьогоднішній день є такі вузли, які, от, наприклад, країна Китай всім поставляє товари. Всі країни світу купляють, а ми їм поставляємо. Я думаю, що це і тут було сказано, що наша якість така, що наші лічильники газу вже стали під нашим фірмовим знаком підробляти в Китаї, поставляти в Узбекистан. Те саме з Узбекистану нам прислали цей лічильник. Ми зрозуміли, що це вже починається те саме. Тобто настільки наша реклама хороша, бренд хороший пішов так, що ми за рахунок цього. Ну, за рахунок якості ми маємо хороший збут своєї продукції. Ну, я скажу, що в основу цього полягає те, що от директор заводу Вдовиченко Андрій працює, як він каже, 7 днів в неділю по 12 годин. Тільки тоді буде результат. Я, власне, скажу, що це дійсно, він віддається повністю робити. І поряд з ним всі останні теж так працюють. Іншого бути не може. На сьогоднішній день держава може вийти із такого, я б сказав би, з такого економічного провалу, тільки працюючи з віддачею. Не можна за одну мить заробити великі гроші, потрібно постійно на всім працювати. І постійно працювати, постійно, не чекаючи якийсь один разовий замовлення. Потрібно і на перспективу думати. І я думаю, що це на нашому підприємстві є. І ми за рахунок цього виходимо. От я скажу, 214 рік в нас настільки було замовлень з Росії, що взагалі нам, ну, ми просто не уявляємо. Ми жили як підприємство з великими прибутками, достатками, достатньо робочих місць, можна було купляти нове устаткування. І тут раз – повний обвал. Повний. Це не то, що це 70-80% відсотків йде туди продукції. А це ж люди, це 1800 робочих місць. І, ну, я сказав, за рахунок цього лічильника газу ми отримали контракт з Туркменією. Ми наростили навіть за 2014 і 2015 рік. Ми збільшили кількість працюючих на заводі на 400 чоловік.
От, зараз у нас зменшилося через те, що контракт зменшився, воно так і буде завжди. Є контракт, потрібно, щоб добирали людей. Немає контракту, їх, вони самі розуміють, що заробітної плати немає, вони це розуміють і багато відчув заробітну плату, працює. Немає, зменшилася заробітна плата, багато молоді відходить. Зараз, правда, дуже багато молоді виїжджає за границю. Це, звичайно, погано. От, але дякуючи тому, що ми якраз саме так зуміли розширити свою велику номенклатуру, ми так і зараз отримали один заказ. От. Далі ми працюємо дуже набагато. Вони поки не дають великі прибутки, навіть на грі ми знаходимося, я б сказав, по деякій продукції продаємо по збитковій ціні, але нам потрібно завоювати ринок, показати, що ми можемо виготовлювати. Ми на сьогоднішній день також надіємося, ми зайнялися світодіодною технікою. От. Ми поки помалу входимо в ринок, але я переконаний в тому, що держава зрозуміє, що потрібно державне підприємство розміщати такі замовлення і таку продукцію менше заводити за границю, а купляти на наше підприємство, давати нам робочі місця, от. А державний бюджет. Так що я не хочу сказати, що ми там надзвичайно процвітаюче підприємство. На сьогоднішній день наша заробітна плата середня 5200, от середня заробітна плата, але я вважаю, що не всі підприємства таку заробітну плату на сьогоднішній день спроможні платити. Пане Миколо, от скажіть, у вас на підприємстві багато молодих людей працює? Я скажу так, молодих людей багато, дуже багато. Угу. От, бо коли почалися події призову до армії, то всі служби були у нас. Через те, що у нас дуже було багато молодих людей. І зараз залишається багато молодих людей. Через те, що робота у нас, я б не сказав би, що така складна, і нова техніка. Молодь, вона все-таки йде до сучасної техніки. Хочемо чи не хочемо, це так. Це простіше. Вони вже на станки старого випуску, вони вже ставати не хочуть, а до нової техніки вони йдуть. І дякуючи тому, що у нас все-таки складальні цехи, вони простіші. От, і туди йдуть молоді дівчата, молоді хлопці. У нас дуже багато з'явилося навіть таких сімей заводських, от як хлопець і дівчина прийшли на завод, так і вони зустрілися, одружилися, вже таких багато є сімей. І от я звернула увагу і на Будфарфорі, що дуже багато молодих людей, і ще звернула увагу на те, що жодного разу всі постійно в роботі, не бачу, щоб десь хтось сидів, і жодного разу не бачу, що хтось десь на перекуті. Чи там якесь особливе місце є, чи у вас так всі за здоровий спосіб життя? Це просто новий цех. Як там ви цей цех запускали, принимали на работу молодых людей. Сначала была большая текучка, но потом эта команда стабилизировалась. Теперь осталось уже очень немного, невысокий процент текучки. Люди работают, развиваются. Мы постоянно делаем им разные тренинги. Средний менеджмент 2-3 раза в год проходит обучение по самым новейшим методикам управления. Стараемся, чтобы поднимать квалификации. Наши топ-менеджеры учатся и заочно, и вечерно на университетах, потому что не у всех есть такое специфическое образование, как керамика. Керамиков обучают в Украине в двух местах, это Харьков и Львов. И из этих двух политехов набираем людей. Теперь у нас проходит стаж молодой студент из Львова. Надеемся, что то у нас в будущем останется, будем добирать дальших. Эти старые кадры, которые у нас были, еще частично есть, но постепенно уходят из-за пенсионного возраста. Так что надо менять. Практически управленческий состав поменялся, я бы сказал, в 80%. Пане Миколо, ми говорили з вами сьогодні в основному про такі речі мирні і продукцію, яка придатна от саме для мирного життя. Все ж підприємство входить до «Укроборонпрому».
Нам, на жаль, є від кого оборонятися. От скажіть, чи виготовляєте ви і таку продукцію, яка от допомагає країні оборонятися? Звичайно. Ми ж для цього, наші основні задачі і основний обмін все-таки лягають на цю продукцію. Звичайно, ми ремонтуємо техніку і заключаємо договори напряму з військовими частинами. Ми допомагаємо ремонтним заводам, які ремонтують нашу техніку, ми частково поставляємо туди. І ми напряму з Міністерством оборони теж заключаємо свої договори і ремонтуємо свою техніку. На сьогоднішній день дуже великий об'єм в нас тягне, і я думаю, що наша техніка досить надійна. Угу. Я вам скажу так, що претензій по своїй техніці ми під час бойових дій не мали. Угу. А яку частину взагалі ця продукція займає в загальних обсягах? Розумієте, в нас, от якщо взяти 2015 рік, вона могла складати 30%. Угу. Якщо взяти 2016 рік, вона знову складає 70%. Угу. Отакі об'єми. Пані Олена, і да, ви хочете щось додати? Так, да, дозвольте, я просто хочу нагадати, що пан Микола і пан Владислав – це керівники потужних підприємств, які на свій час і відбулися як бізнес. А в нас в області багато суб'єктів підприємництва, які починають працювати, які почали працювати, але попали в такі от умови, в яких їм необхідно було зорієнтуватися, так, щоб вже і якось виходити вже зразу на нові ринки, збути на складний європейський ринок. І в цьому плані я хочу нагадати і нашим глядачам, в облдержадміністрації діє програма GIZ. Програма діє вже в нас близько 10 років. Це програма, за якою управлінці наших підприємств, причому це будь-які, це мале може бути, середні, великі підприємці, це менеджери і першого, і другого, третього рівня, вони мають можливість безкоштовно пройти стажування у Німеччині на провідних компаніях або по тих напрямках, які вони визначаться для того, щоб зорієнтуватися і по ринку, і по партнерах на майбутнє для свого підприємства. І, до речі, за 10 років, що працює ця програма в Україні, пройшли стажування з усіх регіонів 1000 управлінців, із них 110 – це наших хмельничан, тобто з Хмельницької області. І це от зараз якраз в ці складні часи такі для цивілізованого бізнесу є такі два посули. По-перше, є бізнес, який дійсно працює на перспективу. Це як от і Бутфартвор, який знаний вже в Європі. І вже як така візитівка Хмельниччини. Наш новатор, який давно вже знають в багатьох країнах світу. І плюс наші оці ініціативні управлінці, які хочуть і показують, що вони спроможні працювати на нових ринках. Вперше за всі роки незалежності України Хмельниччини нещодавно відвідав надзвичайний повноважений посол Канади. Це було вперше. Тобто ми вже стаємо цікавими. Я хочу просто звернути увагу, що які, наприклад, такі песимістичні настрої не були в частині наших там розірваних зв'язків з Росією, можливо, якісь там ще будуть економічні ускладнення, але ми позиціонуємось позитивно і як підприємницька бізнесова жилка для інших країн. Тому в нас є перспектива, і дуже важливо в цьому, щоб кожен пересічний громадянин підтримував наших підприємлених, будемо казати, мешканців нашого регіону. І в цьому плані в нас не такі вже були далекі ринок Білорусі. У нас відбулася одна поїздка нашої делегації. Зараз ми домовились з посольством Білорусі, і з 9-11 три дні буде друга наша делегація, причому на міжнародному форумі і ярмарку, на якому будуть присутні і зацікавлені суб'єкти інших країн.
Якщо звертатися вже навіть на рівень наших пересічних споживачів нашої продукції, то в нас з вересня місяця облдержадміністрація виступила ініціатором і розпочали програму «Купи товари Хмельниччини». Да, безумовно, це початок. Безумовно, це стосується такої продукції, як щоденного там споживання, продукти харчування. І ми захотіли тут підтримати той сектор економіки, виробництва, який теж в свій час і співпрацював з Росією. Зараз він вимушений по дуже багато яких факторах працювати на внутрішній ринок. І зараз у нас в цій програмі працюють такі магазини, як «Фуршет», «Вапак», «Бакалія» своїм мережею «Економікс», «Облспоживспілка», майже 80 магазинів, і виробники «Верест», «Дережнянське молочне», «Поділля Агра». І я просто хочу, щоб звернули наші телеглядачі на такі от маленькі нюанси. В нас, от, якщо вони в магазині побачать от такі от підкладочку під цінник, «Купуй товари Хмельниччини», то це саме виготовлено у нас. І виробник, за яким от проставлена от така от позначка, він відповідає, що його продукція якісна, і він дуже хоче, щоб закупували саме його продукцію. Для зацікавленості, в таких магазинах, що я назвала, отакі є плакати, які показують, що працює така програма. І будь ласка, будь-хто може підтримати наших місцевих виробників. І завтра просто, от якщо ми всі згуртуємось, ми всі будемо працювати в такому напрямку, завтра нас просто не потрібен буде ринок Росії, як правильно от сказав пан Владислав, там в них є теж проблеми. Давайте вирішимо свої проблеми. У нас є потенціал, у нас є можливості, у нас є механізми. І якщо ми отак от всі разом будемо і доброзичливо ставитися, і підтримуватися, я думаю, що у нас просто про позитив тільки може бути наступний раз розмова. Дуже хочеться сподіватися. Пані Олено, скажіть, які проекти диверсифікації вважаєте економічно ефективними і доцільними от в цей час і в нашій області? Проекти диверсифікації. По-перше, треба стабілізувати ті досягнення, які в нас є. По-друге, треба все ж таки більше дивитися на перспективу і аналізувати, моніторити той ринок, який може сприйняти наші товари, наші вироби. Тобто диверсифікація може бути в першу чергу і в промисловій, і в агропромисловому секторі. Нам більше, от правильно, як казали керівники, треба звертати увагу на якість. Ми конкурентоздатні, в нас роботящі, професіональні, і ми можемо і підготувати, і кваліфіковані кадри, але вимоги до якості. І от саме чим більше ми зможемо випускати якісної продукції, яка буде відповідати і міжнародним стандартам, тим більше от буде саме в цих секторах відбуватися диверсифікація і на перспективу завоювання ринків. От переорієнтувавшись на Європу, завдяки таким підприємствам, якими керуєте ви, наша країна отримує значно більше валютних надходжень. Ну і здавалося б, країна має якось віддячувати за це. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви якусь підтримку держави? Кажіть, як є. Я б сказав так, ми чувствуємо підтримку зі сторони місцевої адміністрації, і мені один раз обращались к місцевій адміністрації, к губернатору за допомогою в рішенні різних проблем, і можна сказати, що ця допомога завжди була нам предоставлена. Що касається країни як цілої, и я не вижу здесь каких-то существенных движений для улучшения жизни бизнеса. Во-первых, огромная бюрократия. Море документов, которые надо подписывать, проверять. Мой шеф
вышестоящий, который посещал меня неделю тому назад, когда увидел у меня такую пачку бумаг на подпись, сказал: Владислав, ты не занимайся микроменеджментом, ты большой босс, ты должен заниматься развитием стратегии, а не занимайся микроменеджментом. Но я пробую, не получается, потому что законы говорят, что генеральный директор должен подписывать все бумаги, абсолютно все. Но это одно. И другое, то сказали эти надхождения валютные. Да? Закон Украины, НБУ, Народного банка Украины, говорит, что надхождения мы должны, валюты вынуждены продавать. Как еще недавно было это 75% надо было продавать. До этого есть другие обмежения, типа, что если у нас на счетах больше, чем 20 тысяч долларов, то мы не можем покупать валюты на то, чтобы купить комплектующие элементы или сырье. Я так думаю, кто на этом зарабатывает? Я вижу только одного, это только банки. Банки на так называемых спредах зарабатывают. С одной стороны, продаем по курсе продаж, а потом покупаем ту же валюту по курсе покупки. Но кто-то на этом... Я не думаю, что это из государства. Это не НБУ, это просто банки, которым мы вынуждены продавать эти деньги. Ну и мог бы еще много таких примеров здесь показать, но не в том речь. Я думаю, что много надо сделать в законодательстве. Очень много. Надо проталкивать смелые проекты, такие, которые будут уменьшать это количество разных институции, которые проверяют, которые набрасывают на нас разные требования, сертификаты, дозволы. Получить дозвол на что-то, разрешение, это длится месяцами, надо такие пачки бумаг поставлять. Но зачем мы должны заниматься тем, о чем говорил Микола? Должны заниматься развитием бизнеса, сосредоточиться на новых продуктах, на новых технологиях, на качестве, на получении новых клиентов, а не на выполнению разных требований. У меня в июле было 30 инспекторов на раз. Мы все работали на инспекторов, заносили только пачки документов. Но почти не было никакой работы. Пане Миколо, у вас подібна ситуація? Ви знаєте, пан Владислав так сказав характерно, що дійсно так. Воно саме так. Ви дивіться, на місцевому рівні ми знаходимо спільну мову. Міський голова допомагає. Він навіть, ми випускаємо світильники, він хоче допомогти нам, щоб світильники наші були стояли в нашому місці. Йде на зустріч. Міський голова городоканалу Кавун Віталій пішов на те, що теж ми встановлюємо свої лічильники в місті, ми свої встановлюємо лічильники з електронної, яке видає електронну інформацію, видає, передає всі витрати на комп'ютер, видає. Ми в них це як опробуємо це, і він пішов на це, може він не задоволений чим-то, але на сьогоднішній день з нами співпрацює. Якщо наш директор звертається до голови обласної адміністрації, вирішує всі питання. До СБУ нам часто потрібно вирішити питання, вирішуються всі питання. От на місцевому рівні вирішується все, так як ви кажете. От я хочу подякувати їм за те, що вони дійсно йдуть на зустріч і вирішують всі питання. Але от, як сказав Владислав, от, а далі така рутина, що там важко працювати. Ми працюємо в Короборомпромі. Я скажу, що голова чи президент Короборомпрому теж він декілька разів на нашому підприємстві був. От, і вони завжди знаходяться з директором спільну мову. І це дуже багато допомагає через те, що він до нас приїжджає, був на заводі, він оцінив наш завод і теж допомагає. А от оця законодавча система, вона поки вона не зміниться, нам треба працювати. Що ж, схоже, перериваючи, у нас вже добігає до кінця ефір, я вже підсумовуючи, хочу сказати, що аналізуючи те, про що ви розповідали, от мені здається, що перериваючи зв'язки із таким ненадійним і агресивним сусідом, підприємства, які хочуть і вміють працювати, все ж здобули більше переваг
Ясно, що період дуже складний, дуже важкий, але Європа, не знаю, ви погоджуєтесь зі мною, що все ж таки більш надійні партнери, і перспектива більша там, буквально, от, ну, в двох словах, скажіть. Я скажу так, війти в Європу – це не дуже просто. Ми зараз займаємося сертифікацією своєї надзвичайно цікавої продукції, у нас дуже медтехніка, і цікава дуже медтехніка. І я скажу так, представник Швеції приїхав до нас, хоче її сертифікувати тільки за те, що він нашим приладом вилікував хворобу, яку не міг вилікувати багато років. І через те він взявся за сертифікацію цієї продукції. До нас приїхав представник з Венгрії, хоче нашу цю продукцію продавати на ринок Африки і ринок Південної Америки. Теж є, я розумію те, що вийти на ці ринки надзвичайно складно, це дуже велика праця, але іншого виходу немає. Тут нам потрібно працювати і добитися такої якості, щоб ми були не гірше, ніж продукція, яка виходить на тому ринку. Ну, пан Владислав вже зазначав, що їм трошки легше, тому що і материнська компанія швейцарська, і наш час уже добігає кінця, тому я вам дуже дякую, що до нас завітали. Глядачам дякую, що уважно нас дивилися і слухали. Знаєте, давайте не будемо залишатися байдужими і все до всього, що відбувається довкола, і все у нас буде виходити, і все у нас буде гаразд, на все добре.